Слава Україні, героям слава, низький уклін нашим воїнам, які бережуть нашу землю і ті, що віддали вже своє життя за той покій, який зараз, ну як відносно покій, має неокупована територія України і може вирощувати свої квіти. Ну або іншим хобі займатися. В нас сьогодні неділя, дощ, ніякого настрію немає. І як кажуть деякі архамани, настрію немає і знімати орхідеї. Це у мене тут на століку на віранді деякі. Ті, що цвітуть, я зношу, щоб дивитися. Це не всі, хто цвітуть. Так, декілька. Це перший дендробіум, який від Ані з Японії. Він перший почав цвісти, ну, із тих, що нобілі гібриди. Інші тільки показують свої бруньки квітконосів. Там іще одна бульба. Потім зацвіте. Що я хочу сказати, що цей Дендр, так він цвіте, не маючи ніякої залежності від погоди чи умов. Виросли бульби, стали дорослими і зацвів. І оця моя краса. Один з моїх найулюбленіших, або найулюбленішої орхідеї. Зеленогубий цикнодис. Я не знаю, скільки у нього там квітка... квітів, але два квітконоси. Винесла я його на віранду, щоб можна було частіше ним помилуватися, бо він у мене вже який сезон росте в ванній кімнаті. І без додаткового освітлення. Тобто, який короткий день є, такий є, скільки світла є. А світла в нас дуже мало взимку, тому що в основному у нас сезон дощі, дощі, дощі і небо не сонячне. Ну і плюс день дуже короткий, в листопаді вже в 4 часа, ввечері вже темно, і йому це не заважає. Доростати, давати квітконоси і цвісти, як же він пахне. І ось іще тож, перший пішов, як то кажуть, це Саркахілос. То, що я купляла, ніби як жовтий, він не жовтий, він такий якийсь ем, помаранчевий, пастельно помаранчевий, перша квіточка відкрилася. В інших теж тільки ростуть квітконоси. То у мене тут ще цвіте. Тут у мене ще Ансидіум твінкль, лімончик, як я його називаю, дуже ароматний. Він росте у мене на болоті. я пам'ятаю, що я колись обіцяла показати свої Ансидіуми, колись покажу. Я і починала це відео робити, і щось мені заважило, і так його і не зробила. Бо зараз день починається з новин, і день новинами закінчується. А ось іще один. Не побачила його зразу це той, що пахне ванількою і морозивом. От мені морозивом з мого дитинства. Хоч ненавиджу я СРСР. Не знаю, як може бути ностальгія до того часу. Бо в мене ніякої ностальгії і, не дай Боже, знову туди повернутися. Хоча он, дивіться, яка територія ідіотів. Мріє туди повернутися, і вони вже повернутуся майже. Усе цивілізоване людство йде вперед, ну а не цивілізоване назад, як то кажуть. І ось іще мій дендробіум Кінгіанум, який, мабуть, три роки тому був замерз тоді у мене багато орхідей, анцидіуми. ой, не Ансидіуми, цимбідіуми. Деякі дендробіуми були на вулиці, мінус 4. Позамерзали. Цей був пошкоджений дуже-дуже сильно. Я якраз тоді хотіла цей блок розсаджувати, бо він був зарос. І ось уже той час, коли за три роки він вже такий, як був до того, як замерз. Деякі бульби ще підсихають, то зовсім вони як засихають, то вони так легко знімаються їх викидаю. Є ось таке вже пишне квіткування цього року, теж дуже-дуже ароматний. І його аромат мені нагадує перші вісняні квіти. Ну, одні з перших це гіацинти. Такі маленькі квіточки, дуже ніжні, біленькі з рожевою серединкою, це на відео, а в дійсності вона так більш така чорнильна Серединка. Не така, як на відео. Неправильно показую. А ось ще покажу, я її вже показувала. Мабуть, мабуть, місяць тому була тільки одна квіточка і ще одна розкітла. Це та, що повинна бути жовтою. А ось ще одна малявка. Це шила шиста, чехіла шиста. Сакура, мабуть. Я її пересадила на інший блок. І он ще одна. Теж пересаджена на інший блок. Поки сплять. Ось такий мій зелений куточок на віранді. І зараз трішки квітучі. Я вже казала, що це не всі орхідеї, які в мене квітнуть. Є деякі в теплиці цвітуть, але туди йти не хочеться, бо на вулиці, мало того, що дощ, а ще й похолодало. До цього було тепліше. Вчора, позавчора зранку, було плюс 8, а сьогодні плюс 5, то не хочеться вилазити на вулицю. Ну, і оцей він перебиває усі аромати, у всіх орхідей. І коли сонце і багато сонця, то він ну, просто заливає своїм ароматом. Ну, мені дуже подобається. Хтось не виносить, мені дуже подобається, він такий вкусний, вкусний, такий як смаколик. І цей дендер чудовий. Ага, я ще забула вам показати. Це гібрид, і там три квітки, і губами всі губа до губи. І така, як будто <сіх>, начебто мутована квіточка. Цікава. Але там три квіточки. Ось іще дендро з цієї сторони. Бачите, як цього разу цвітуть, Вон там ще котлея з бутонами. Може, пізніше покажу, Ну, я її вже, правда, показувала. Як і ці орхідеї, я вже не раз показувала, і на вулиці зараз така страшнюча. Погода, сіро. А на віранді ось так яскраво. Такі кольори, де да ще з ароматом. Ще перемогу як можна скоріше дочекатися, так хочеться і дочекатися, так хочеться кричати увесь голос. І так хочеться оту всю помойну федерацію закатати в бутон. Бо там вже нормальних людей ніколи не буде. Навіть у ті хороші рускі, я з ними як побалакаю, що все одно в них таке випливає. Тобто в них оця надмірність над усіми і їхнє імперство, воно на генному рівні і домінантне, і нікуди воно не зникає. І колись у ці хороші рускі знову будуть шукати, де чергову родину захищати. Як би було класно жити без русні на цьому світі і дихати було б легче. Слава Україні! Героям слава до побачення!